у літню спеку хочеться бути ближче до води. І сьогодні ми розкажемо про заняття фітнесом на САПі. До нашої студії ми запросили Дар'ю Критіну, тренерку з веслування на САПі, тренерку з фітнесу на САПі, з йоги на САПі. І є ще багато різних вправ, занять, які можна проводити на цій дошці. Так? Так. Даша, дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Справді, влітку хочеться чогось такого особливого, але бажано, щоб ближче до водойми і на свіжому повітрі. Так от, якраз САП – це, мабуть, той ідеальний засіб, який допоможе вам знайти баланс тіла і побути трошки на воді. Правильно? Так, так, вітаю. Дійсно, САП – це унікальна конструкція, яка дозволяє як проводити звичайні фітнес або йога заняття. При цьому вона додає навантаження за рахунок того, що включаються усі м'язи-стабілізатори, які ви можете ігнорувати, коли ви займаєтесь на поверхні, яка не ходить, то це додасть вам навантаження і зробить вашу фігуру більш стрункою. І що немаловажно, зараз у багатьох людей є питання із спиною, тому що багато людей сидячи проводять багато часу, і спина почуває себе не дуже комфортно. А коли оці всі м'язи-стабілізатори підключаються до роботи, то вони полегшують цей стан і в звичайному житті, в повсякденному, ви можете себе відчувати набагато комфортніше і позбавитися болю якогось. А чому тоді САП? Дивіться, якщо ми візьмемо човен, звичайно, так, ми ж могли б і на човні робити ці всі вправи, так? Або на байдарці. Але на САПі, мабуть, зручніше? Чи чому? Це ж на чому завгодно можна робити такі вправи? Насправді не на чому завгодно, тому що САП – це імітація плоскої поверхні, тобто килимка для заняття йогою, чи пілатесом, чи будь-чим. А в човні ви зазвичай сидите усередині. Ну, там ніде розвернутися. Там ніде розвернутися, але для тих, кому на початку страшнувато ставати на доску, на висоту свого зросту, то можна почати із каяку. Там люди відчувають себе більш захищено, тому що там немає парусності такої великої, і ближче до води, і не так відчувається страх того, що ви можете попасти в воду. Часто падають люди? Та по-різному буває. Що, є такі, що з першого разу стоять є, і не падають? Є. Це дивно, тому що САП сам по собі, він може хитатися, він же не стоїть, це ж дошка. Для чого, до речі, його придумали? Його придумали серфери, які у період, коли немає хвиль, нудьгували. І вони думали, як його приспособити так, щоб було і весело, і без хвиль покататися. І ось вони придумали додати до нього весло. І трошки він еволюціонував, дошка стала чуть більше. І таким чином народився САП-рух по всьому світу. Він, до речі, дуже молодий. Йому там біля 10 років всього по світу. І він такими впевненими кроками завойовує популярність по всьому світу. І прийшов до нас. І прийшов до нас. До нас він прийшов, до речі, у 2015 році. Ми перші САПи вже побачили і спробували на них займатися. І це досить таки непогано. У нас вже цей рух САП і заняття на САПах досить таки розповсюджений. Багато людей хочуть спробувати, що ж це таке. І не бояться впасти, не бояться собі шию звернути і втонути. Тому що треба обирати, мабуть, глибину чи як? Як взагалі треба будувати для себе ці тренування, якщо у вас немає ні тренерів, ні якихось інструкторів, які могли би вам розповісти, а є САП, наприклад? Якщо у вас є САП, є бажання, але ви, наприклад, не вмієте плавати, ви можете завжди надягти жилет, який, якщо ви падаєте в воду, допомагає вам не втонути. Тобто це про безпеку. І зламати шию – це так, на грані фантастики. Тому що САПи зачастую надувні, і вони, їх можна порівняти із матрасом, але трошки щільніші.
І вони достатньо легкі, і забити вас вони не можуть. Угу. І якщо ви падаєте в воду, ви на них таким ж чином, як і на матраси, можете забратися, як у дитинстві, і все буде добре, і продовжити свій досуг. Зараз війна, і багато різних занять, в тому числі водоймища, для нас заборонені зараз. Ну, тобто немає доступу, немає можливості, і взагалі ми і в тому також втрачаємо, тому що вільно ми не можемо плавати. Як з САПами? Чи дозволені заняття? Чи є, наприклад, змагання? Бо раніше ж ми знаємо, що діти займалися, і ось якесь місце у водоймищі було відведене для занять спортом спеціально. Так, у Дніпрі наразі також є відведені місця, які узгоджені із керівництвом міста, які вважаються безпечними, тобто вони не знаходяться біля мостів. І там усі судна, тобто дошки, каяки, різноманітні байдарки, драганботи, тобто спортивні суда можуть виходити. Наразі заборонені моторні суда, човни усі, будь-то квадроцикли, прогулянкові оці кораблі. Це заборонено, а спортивні дозволені в якійсь... Спеціально акваторії, узгоджені акваторії, так. Угу. І проводяться змагання, так? Змагання проводяться, але в Дніпрі ні. В Дніпрі я знаю, що є дюш, які спеціалізуються на драганботі. Ось вони регулярно виїздять і навіть по світу їх випускають. Вони виїздять на змагання і представляють країну по світу. І навіть беруть призові місця. Дашо, а ви сказали, що у 2015 році САП з'явився в Україні, а що вас наштовхнуло на заняття на САПах і взагалі на те, що ви обрали цей вид транспорту? Це ж так можна назвати? А так, так. Ви ж рухаєтесь по воді. Спочатку я спробувала каяк, тому що вони раніше з'явилися у нас у Дніпрі, але коли приїхали САПи, це стало коханням з першого погляду, бо це настільки многофункціональна штука, ви можете на неї і засмагати, і з дітьми проводити час, і тренування проводити. Ви можете запливти десь вдалечінь і там позасмагати чи покупатися. Взагалі-то на глибині вода більш чиста, ніж біля берегу, особливо влітку, коли вона зелена, така зеленкувата стає. Тому САП з цієї точки зору дуже комфортна конструкція. А якщо говорити взагалі про веслування, то якщо ви технічно веслуєте, тобто правильно, не так, як ви там встали і інтуїтивненько, як би мовити, то ви можете цим замінити похід до тренажерної зали. Тому що працюють усі м'язи. Ноги, сіниці, прес, руки, спина. Тобто це дуже кльова штука. І я як тренер з фітнесу, з пілатесу, взагалі-то зі стажем більш 10 років, то я кайфую від таких конструкцій, які дають таку можливість. Угу. І ще САП додає таких емоцій, тому що ви знаходитесь на воді. Вас оточує очерет, пташки. Видри плавають. Якщо це ранок чи вечір, то це схід або захід сонця. Це дуже красиво. І ви дихаєте, навіть знаходячись недалеко від центру міста, ви дихаєте вологим повітрям. І... Ну, це можна сказати, тому ви так виглядаєте, правильно? Це все САП. Так. Це таке ставлення до життя. Багато дітей обирають для себе, що ж взяти і чим займатися. І у нас зараз є можливості. І от ви сказали, що є безкоштовні навіть тренування, можна приходити діткам і розвиватися. Що би ви рекомендували батькам? Чи потрібно одразу дитину у воду? Чи краще нехай вона буде в спортивній залі, нехай вона там починає з бігу чи з інших видів спорту? От що, як ви думаєте? Тут залежить від точки зору батьків. Деякі батьки дуже
бояться за своїх дітей. Але вони бояться, коли вони віддали дитину і спостерігають зі сторони. Але якщо вони доєднаються, це дуже комфортна штука, САП або каяк, для того, щоб провести час із дитиною, тобто сім'єю. Піти у поход, наприклад, можна висадитись десь, там, посмажити чогось, перекусити, зробити пікнік. Або просто прийти із дітьми і весело провести час, пригаючи у воду, купаючись. До речі, мій син займається футболом, і сьогодні у них було завершення сезону перед невеличкими канікулами, і вони усією командою прийшли на САПи, і години півтори вони змагалися на бігсапі. Це такий великий САП, на якому можна великою компанією. Вони штовхалися, вони утримувалися. У них це був такий командний челендж, який і емоційно, і фізично, і це сонце, повітря, вода, це ось комплексний такий, таке дозвілля, яке, ну, воно дарує такі емоції, які потім будуть згадуватися напротязі всього року. Ну, єдине, що це брудна річка, так? Це брудне Дніпро, і ми кожного року завжди дивувалися, чому вона так смердить, зеленіє так рано, і чому так багато водоростів. Ну і ситуація ж не змінюється. І так, водорості є, тому що річка складно. Вона жива, і водорості – це елемент флори, яка там живе. Але на САПі ви можете відпливти. Водорості, вони частіше знаходяться більш біля берега, тому що там більш мілка вода. А на САПі ви можете виплисти на глибину, і там за рахунок течії оця вся зеленка, вона зноситься. І там більш чиста вода. І ви можете там покупатися, і потім прийти, там, змити з себе залишки зеленки у літньому душі, і йти далі жити своє життя чистим і з гарним запахом. Так, ну, насправді то є правила, мабуть, як потрібно займатися. От скільки часу на день потрібно витрачати для того, щоб себе тримати у формі? От як ви ставитеся до своїх тренувань? Ну, я розумію, ви ж уже тренерка, так? Так, це я ваше тренерка, життя. Але але якби, коли ви ще не були тренеркою, коли ви взагалі тільки починали, і що ви можете рекомендувати людям? Я можу рекомендувати, незважаючи на те, що в мене є досвід, чи я була початківцем, але 10 тисяч кроків на день. Тобто це активність, яка повинна бути кожного дня у кожної людини. А стосовно якихось більш активних тренувань, то це 2-3 рази на тиждень. Взагалі-то досить буде для того, щоб підтримувати себе у гарній фізичній формі, десь щось скоригувати, якщо є для цього бажання, то цього буде достатньо. Але от активність кожного дня, 10 тисяч кроків – це повинно бути. Люди зараз мають дуже велике виснаження, і емоційне в тому числі. Багато ми думаємо, багато хвилюємось, переживаємо, не знаємо, що буде далі, завтра і все таке інше. І от якраз те навантаження велике, воно, мабуть, проходить на воді. Вода здатна змінювати людину, вона впливає на безумовно неї дуже позитивно. Безумовно. Будь-яка вода. А якщо це річка, тим більше наше Дніпро, широка, чудова річка, є течія, є усі можливості просто подихати річкою, то якраз, мабуть, ми і повинні бути вдячні за таку можливість, що ми живемо в такому чудовому місті. У нас є набережна, і у нас є підхід, вільний підхід до води. Так. І ось це якраз дає нам ще і додаткові можливості. Не всі знаходять час. Звичайно, прийти до річки – це зараз, мабуть, питання номер один у багатьох людей, які просто не мають можливості ходити 10 тисяч кроків, от як ви кажете, кожного дня. З задоволенням би, але ні. Як ви думаєте, це можна вирішити? Безумовно. Це треба зробити частиною свого повсякденного життя. Як я кажу, що тренування – це не вільний час. Це час, який повинен бути у вашому календарі, який ви свідомо приділяєте собі, і в тому числі своєму стану.
як ви кажете, зараз дійсно дуже велике емоційне навантаження. Але це навантаження нівелюється, якщо ви переключаєтесь у тіло. Тобто, якщо ви хочете себе відчувати більш-менш збалансовано, то ви повинні виділяти свідомо цей час для того, щоб провести його активно. І навіть якщо у вас є якісь протипоказання по здоров'ю, піший ход – це дозволено усім. Просто почніть. І ви побачите, як у вас зміниться свій особистий стан. Можна ходити пішки на роботу, якщо в когось немає можливості. Безумовно. Перевзутися, зняти те взуття, яке вам некомфортно і заважає, так? Перевзутися у кросівки, наприклад, і все, і вперед. Або якісь тапочки. Зараз літо, зараз жара. Ви можете лишити своє взуття, яке вам потрібно, наприклад, в офісі, якщо це якісь туфлі на підборах чи щось таке, а прийти в більш комфортному взутті. Ну ось так, вирішувати можна все. Головне – це мати таку свідоме рішення. Так. І якраз це свідоме рішення змінить і усе, що буде відбуватися з вами. Безумовно. Ви ж знаходите час, щоб полистати новини, так? Які вам додають оцього стресового стану. Знаходите? А ви можете трошки того, а трошки того. Часто є. Звичайно, це треба тільки робити. Даш, я вам дуже дякую, що ми сьогодні змогли поговорити про усе, що стосується нашого здоров'я, про життя, про наповненість, про ті зміни, які можуть бути з кожною людиною, якщо вона цього дійсно забажає. І хочеться усім також порекомендувати, порадити, просто більше звертати увагу на себе. Дар'я Критіна, тренерка з веслування на САПі, сьогодні була в нашій студії, а це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення! We'll be right back.